Я єдина публічна людина, яка світиться на презентації на початку, в кінці і отримує всі лаври. Я би хотів побажати, щоб Тарас розвивався. Тарас, рости далі, більше гарних дівчат, щоб тобі багато хлопали. Тарас, дякую тобі за натхнення і так тримати. Благодаря усиллям одного чоловіка, Тараса. За тебе. Ці люди, мої друзі, які зараз є, це невелика частина тієї команди, яка робить ці івенти кожного божого місяця. Для мене відкриття, що можна ділитись досвідом, що можна прийти і подивитися, як інші просто говорять від себе те, що вони робили. Ті девелопи, яких мають чим поділитися і бояться виступати, що вони розуміють, що це насправді не є так складно. Це в емоції зашкалюють, але це дуже цікавий досвід. І який варто цього цих зусиль. Мені дуже рад, що таке ком'юніті существує во Львові. Сюди дуже приємно приїжджати і повертатися. Я рад, що це розвивається і з кожним роком становиться все активніше і активніше. Буду приїжджати і далі і вам советую. Дуже круто. За ком'юніті. Сподіваюся зустрітися тут років за 7 на ювілейному святкуванні дня народження Morning Lohika. Дякую, що ви є з нами і приходьте на наші івенти. Все, ми більше нічого знімати не будемо. Цього більш ніж достатньо.